Фредді Равель. Пане Фредді, доброго ранку. Good morning. Доброго ранку. Good morning. Дуже радий вітати вас у нашій студії. You're welcome. Я лише хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви можете приєднуватися до спілкування, можете висловлювати свою думку, можете ставити запитання з номером 223-23-28 та 223-23-29. Нам у спілкуванні допомагатиме Вікторія, перекладач сьогодні. Пане Фредді, перш за все, хотілося дізнатися. Ви перший раз, наскільки я знаю, у Києві. Ваше враження, що цікавого побачили? Thank you, Vovo, for having me. It's an honor to be here in Kyiv. Це дуже велика честь приїхати в Київ для мене. I feel very special because my father's half of his family, my grandaunt, was born in Kyiv. І особливо, скажемо, це пов'язано з тим, що прадід Фредді, він з України, тобто на четверть Фредді українець. So it's sort of coming back to my roots. Тобто це якимось чином можна сказати, що повернення до своїх коренів. Фредді, what do you know about historical places, Kyiv historical places? Що ви знаєте про історичні місця в Києві? Well, to be fair, сказати по правді, I've only been here 3 days. Він тільки тут, скажімо, 3 дні. And maybe 90% of the time I've been inside in a studio. І 90% часу, що Фредді знаходиться в Києві, він працював в студії. But they did take me to see the Lviv. Однак в неділю ми ходили на екскурсію до Лаври, і Фредді дуже сподобалось там. And I felt very emotional when I was there. Це було дуже емоційне місце, і він відчував всю енергетику. And I also heard the monks sing. І Фредді надзвичайно сподобалось, як співали монахи в лаврі, там служба проходила. And I had tears in my eyes. І в нього навіть виступили сльози на обличчі. So, very special. Фредді, а чи доводилося вам грати з українськими музикантами до того, як ви зустрілися з Олександром Фокіном і встигли з ним попрацювати? Did you have a chance to play with the Ukrainian musicians just before you met Alexander Fokin, or it's your first time? It's my first time. Це перший раз, що Фредді має можливість працювати з українськими музикантами. But the musicians and what Alex has created. Однак музиканти і група, яку він створив, is world class. Вона з світового класу. And they made it very comfortable for me to play. І вони створили всі умови для мене, щоб я міг грати. А на репетиціях з Олександром не сварилися, нічого, все нормально, все проходило. Він, скажімо, не тиран такий, як його ми час від часу бачимо. During the rehearsals, did you have some sort of misunderstandings with Alex, or is it true that he's very like tough person? Or he's nice, or he's like doing a good job and not yelling all the time, you know. Alex is a beautiful person, but he has a lot of passion in him. He's full of passion. He loves the music. Alex дуже чудова людина, і у нього дуже велика, скажем, пристрасть до музики. Він дуже людина емоційна. What I've learned is at the first day, Alex and I, a little bit, and then after we began to communicate better, I realized we were saying the same thing. Спочатку, в перший день, були деякого роду пристосування один до одного. Але на наступний день, коли ми поспілкувалися ближче, я зрозумів, що ми говоримо різними мовами, але про одне і те саме. And in any good collaboration, склалася дуже дуже добра співпраця, скажімо. You find the right way to compromise. І кожного разу вони знаходили правильний шлях, як дістати згоди. And the music is better because of that. І із-за цього музика ставала все краще і краще.
Я лише хочу нагадати нашим телеглядачам, що за номером 223-23-28 та 223-23-29 ви можете приєднатися до нашого спілкування. Як пан Фредді, так і я хочу почути від вас, як ви ставитесь до джазу і взагалі до цього стилю музики. Зараз зробимо невеличку паузу, після чого продовжимо наше спілкування. У театрі «Дах» продовжуються експерименти з українським фольклором, містикою і шекспірівськими текстами. «Король Лір. Пролог» – це вже третя вистава, де пластика тіла бере верх над людською здатністю пояснюватися словами. Загрозливу тишу сценічного раз по раз розтинають лише інфернальні співи етногурту «Даха Браха». Окрім мовчазних акторів, у дахівського Ліра є ще одна фішка – своєрідне роздвоєння особистості короля. Річ у тім, що упродовж однієї вистави шекспірівський сюжет на підміст програється двічі. Утім, як у першому, так і у другому акті, історія англійського правителя далека від оригіналу. До антракту драма відбувається в інтер'єрі дешевого наркокартелю, а основні перипетії посипаються добре відомим білим порошком. Вдруге тему проводять як позачасову абстракцію. Ті ж герої вдягнуті у безформені балахони з грубої мішковини. Рухи акторів умовні і підкреслено повільні. Надривисте відьомське завивання відгонить вічністю. Під ногами шерхотить штучний пісок. І з самого початку зрозуміло, що перед тобою півтора десятка мерців. Вистава трупів. Є над чим замислитись. Що? А що це? Це персик. Щоправда, я трохи наплутав з розмірами. Смачно. Як Орбіт персик. Новий Орбіт зі смаком соковитого персика. Орбіт – найсмачніший захист від карісу. Ваш засіб від нежиттю викликає сухість і подразнення? Спробуйте отривін подвійної дії. Цей потужний засіб ефективно знімає закладення носа, а завдяки унікальній зволожуючій формулі зменшує сухість і подразнення носової оболонки. Отривін подвійної дії. Потужний засіб. Пом'якшуючий ефект. Як і обіцяв, повертаємось до студії і продовжуємо спілкуватися про джаз. До пана Фредді у нас запитання є. Алло, доброго ранку, вітаємо вас. Алло, доброго ранку, мене звати Світлана. У мене таке запитання. Так. Яку музику любить слухати ваш гість, окрім джазу, і над чим він зараз працює? Які інструменти він використовує? Які його улюблені інструменти для написання музики? Дякую. Пані Світлана, дуже вам дякуємо. There is a question. What kind of music, not only the jazz, what kind of music would you like to listen? What music do I like to listen yes, to? Yes, and what kind of new works you have right now? What are you working on? And what kind of instruments you're using in it, you know? Okay. Okay. I'm very interested right now in some of the Arabic instruments. Зараз Фредді дуже подобається використовувати арабські музичні інструменти. The sound, you know. І вони дуже цікавий у них звук. As far as some of the music I'm listening to, I enjoy Sting a lot. Щодо музики, яка подобається Фредді, то він каже, йому дуже-дуже подобається Sting. And I, of course, I love all kinds of classical music. І, звичайно, нічого не можна зробити, скажімо, класична музика завжди йому подобалась. Стравінський, Чайковський, Бетховен, Моцарт і Шопен. Ну, це, я думаю, не потрібно перекладати. Це universal language. But I probably my overall favorite. Але якби говорити про загальні вподобання Фредді, is the music of Brazil. Звичайно, бразильська музика. Because it's the mixture of Europe. Тому що бразильська музика є якогось чином поєднання Latin America, Європи, Латинської Америки and Africa. І Африки в той же час. So it
It has the nice mix. Дуже хороше поєднання. Я знаю, ви співпрацювали з такими відомими виконавцями, як Мадонна, як Крістіна Агілєра. Як взагалі співпраця з ними проходила? І що це за проекти були? Ви писали музику, можете розказати трошки докладніше? Okay. The Boba Her-